ます。Вже тепер буде безпечно, якщо зірвемо кульшку тю, там не буде ніякого сюрприза. Відходимо тепер на безпечну відстань. Кульшка! Сьому в безпеці. Ми розміновуємо поле, яке самі ж замінували для оборони міста. Якщо хтось інший знайшов, потрібно викликати сапера, ну так як ми самі сапери, то самі розміновуємо. Міна ТМ-62 в металевому корпусі, фугасна дія. З мінним взривателем часовим. Танкова протитехніки спрацьовує від 150 кг. Будемо знімати її і переводити в безпечне положення.